Урочисто під звуки оркестру крокують спортсмени, атлети стадіоном «Авангард». Ідуть і тішаться, адже відкритий чемпіонат області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл вперше пройде на оновленому стадіоні. 14 команд сьогодні прибули з міст і районів Закарпатської області та команда міста Львова. Відкриття провели і на нових бігових доріжках сьогодні така проба в нас, а вже 9-10 травня традиційний міжнародний 58-й вже турнір Кубок Дружби. Доріжка чудова, зараз узнаємо, вже знаю, бо бігли першим видом 400 з бар'єрами хлопці зі Львова, сказали, що дорожка для них дуже чудова. Легкоатлетичні доріжки та сектори встелені поліуретановим покриттям швейцарської фірми, яка виготовляє покриття найвищого рівня для професійних бігових доріжок. На такому покритті змагаються європейці. Зацінили новеньку доріжку і закарпатські бігуни. М'яка, ну дуже м'яка, удобно. Хороша доріжка, мені подобалась. Гарна, найгарна, чи була в прошлий раз. І яма дуже гарна, пісок в ній гарний. Довгий час стадіон перебував у не найкращому стані. Доріжка ще з 90-х вкрилася ямами, зносилася. Ветерани спорту кажуть, сумом спостерігали, як зникає спортивне майбутнє області. Нині впевнені, атлетика на Закарпатті відродиться. Тепер сюди приїдуть багато наших легкоатлетів. Це Україна, це подарок не тільки Закарпаттю, а всій Україні. Я сюди 2 роки взагалі не приходила, а як прийшла, то заплакала, сіла на трибуни. Але це вже спогади ветеранів. Хай тепер молоді бігають. Наша задача зараз їх підтримати, показати їм приклад. Стадіон привели в порядок. Да. Дуже гарний. В Чернівцях, коли такого нема. Я думаю, що приїдуть наша команда на дружбу і будуть гарні результати показувати. Загальна кошторисна вартість об'єкту становить понад 17,5 мільйонів гривень. Із них кошти Державного фонду регіонального розвитку та 1 мільйон 700 тисяч із бюджету Ужгорода. Відновлено легкоатлетичні доріжки покриття, повністю їхня заміна, проведений дренаж, а також закуплялися відповідний спортивний інвентар для проведення змагань міжнародного рівня. Решта йде реконструкція і капітальний ремонт цілої площини, цілого стадіону. А тут велика кількість об'єктів, яка є не тільки для занять легкою атлетикою, а й футболом, волейболом і тенісних кортів. Як годиться, змагання на новій доріжці розпочалися після виносу олімпійського вогню. Варто додати, вже в травні на «Авангарді» проведуть найстаріші спортивні міжнародні змагання на теренах України – 58-й Кубок Дружби. А у жовтні на базі стадіону пройде чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, де відбуватиметься відбір на чемпіонат Європи.